Я вже декілька разів повторювала виготовлення цієї сироватки, і мені дуже подобається поєднання гіалуронки, ніацинаміду та активу комбучка. Така комбінація дає активне зволоження, та шкіра робиться сяючою, що навіть не встигаєш збирати компліменти. З вами Олена на каналі Косметична кухня Б'юр, на якому я ділюся секретами виготовлення натуральної косметики своїми руками. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я обожнюю читати зворотній зв'язок від вас. Для виготовлення сироватки мені потрібен ось такий набір інгредієнтів, купити які ви можете в інтернет-магазині Bure.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. І для початку приготування я беру маленький простерилізований стаканчик і наливаю в нього по 2% пропандіол та пентиленгліколь, які додають в формулі консервуючі властивості, зволожують шкіру і створюють класну сенсорику при нанесенні серуму на шкіру. Далі я додаю до них 1,5% гелеутворювача Solakum AX і розмішую. Також в цю фазу ви можете додати улюблену запашку чи ефірну олію. Я використовую буквально 1 краплю гіпоалергенної віддушки натхнення. Далі я беру новий стаканчик з підготовленою дистильованою водою. Я використовую теплу воду, підігріту приблизно до 40 градусів Цельсія для пришвидшення розчинення всіх компонентів. І далі я додаю 2% ніацинаміду, який освітлює шкіру і робить її сяючою. Також 2,5% мультифункціонального противікового компоненту комбучка, який доповнює дію ніацинаміду. А також 5% суміші гіалуронових кислот High Magic для зволоження та анті-ейдж дії. Розмішуємо компоненти до розчинення. І далі додаємо 2% бета-глюкану для зволоження та заспокоєння шкіри. Також 3% японського натурального зволожуючого фактору Produce 600 та 0,5% де-пантенолу. І останнім у воду я додаю консервант Косфодерм Лео в кількості 2,8%. Цей консервант також виконує хелатуючу дію. І після чого я гарно все розмішую у воді до повного розчинення. І після повного розчинення всіх компонентів у воді я беру і змішую обидві фази. Наливаю трішки води у гліколі з загущувачем та забираю все, що було у маленькому стаканчику. Перемішую і відправляю на магнітну мішалку. Якщо ж у вас немає магнітної мішалки, ви можете розмішувати цей гель за допомогою міні-міксеру або навіть просто за допомогою ложечки. Після розмішування гелеутворювачем я отримала ось такий чудовий гель. Він дуже класно підходить для флаконів з крапельницею. Але ще рано переливати цей гель у флакон, оскільки мені потрібно перевірити рівень його кислотності. І як ви бачите, рівень pH достатньо низький, як для нормальної шкіри. Для себе я буду коригувати pH до рівня 5,5 за допомогою 10% розчину натрій OH. Ви ж можете коригувати на тому рівні, який потребує саме ваш тип шкіри. Про це та як коригувати pH ми детально писали в статті про кислотність в блозі Bure. Переходьте для ознайомлення за посиланням в описі до відеоуроку. І після коригування pH приготування сироватки закінчилося. Переливаємо її в зручний для вас флакон та використовуємо кожен день. Ваша шкіра скаже вам дякую. Я буду чекати на ваші відгуки після виготовлення цієї формули. Мені дуже цікава ваша думка і до зустрічі в наступних відеоуроках.